Хвилина мовчання до дня пам'яті жертв голодоморів, сотих роковин від початку масового штучного голоду 1921-1923 років та 75-х роковин від початку масового штучного голоду 1946-1947 років в Україні. Майже 100 словочан зібрались на центральній площі в день пам'яті жертв голодоморів в Україні. І життя окремої людини, і життя цілої України. Багато сторінок вписано криваво-чорним кольором. Голод – це такий фізіологічний феномен, який нищить нормальну психіку, гасить емоції і волю до боротьби. У багатьох споминах жертв голоду, опублікованих у книзі «Меморіал 33-й голод», засвідчується, що тривале голодування призводить до апатії і деморалізації людської свідомості. Голод руйнував громадські та суспільні зв'язки. Кожен голодуючий думав лише про те, як би врятуватися від смерті. Але порятунку не було. Люди їли мишей, щурів, мололи кістки на борошно, варили шкіру і взуття. Уживали в їжу кульбабу, реп'яхи, проліски, липу, акацію, кропиву. Жахливі вражаючі статистики цих років. Штучний голод, за різними оцінками, забрав від 7 до 10 мільйонів життів українців. В Україні щохвилини вмирало голодною смертю 17 людей, за годину 1000, за добу 24 тисячі. І це далеко не остаточна цифра. У холодних хатах і на лавах померзлих вокзалів поодинці і сім'ями вимирали родини і села. Про них пам'ятають ті, хто вижив, їх діти та онуки. І дим їм очі виїдає, мороз проходить аж кістки, а за вагоном крик і гомін, обмін, торгівля і свистки. В лахмітті, в скорбі, у болячках зігнулась мати. Щось дитя укутала, та все, ну спати. Навік заснула б ти, життя. Прийшли сюди, а голод з нами. Нема людей поміж людей. Ти чув? Недавно десь тут жінка зварила двох своїх дітей. Підскочив батько, божевільна, мовчи, мовчи, до чого це? Схопилась мати і закричала, а батько плюнув їй в лице. Бо коли посягають не тільки на людську гідність та свободу, але коли забувають про людяність та мораль, позбавляючи людини хліба, важко тоді знайти слова, які би стали якоюсь втіхою. Сьогодні у руках тримаю особливу книгу. І ця книга – всього маленька частина тих великої збірки національної книги пам'яті жертв Голодомору. На її сторінках сотні тисяч імен і прізвищ осіб, які загинули внаслідок Голодомору. Знаєте, я думаю, що кожен свідомий українець у листопаді місяці мав би розгортати сторінки історії цієї книги. І вдивляючись, вдумуючися в ці страшні історії, які там описані, і передаючи оцю пам'ять сьогодні нашій молоді, нашим дітям, які є тут сьогодні, щоб засвідчити, що ми сьогодні пам'ятаємо. Хай пам'ять про всіх невинно обієнних згуртує нас, живих. Дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. Кожен із нас
переосмислює нашу історію, трагічні сторінки, які примушують стискатися людські серця. Але ми не стані осягнути того жаху, перед яким віч навіч опинився простий українець, з хати якого вимили останню зернину, село якого оточене кільцем вартових, діти якого просять їсти.